Віталій Іващенко, я розмовляти починав російською. Я розмовляти починав російською. Була евакуація, війна, російська школа, потім вуз російський. Мені була моврідною вона, в 10-му коліні українці. Домовність, власне, я тоді сприймав як щось природне, як культури, рівень, і запитань собі не задавав. Чому батьки тим далі, тим частіше спілкуються російською і нас до неї не вертають? Мов частіше, вона відрідний. І ще не раз я бачив закопелені губи, зневага й холод погляді відкрив. Тоді, коли закохано і любо, я рідний співав і говорив. Отут я і задумався, допоки нас матимуть за другорядний люд. Співучу мову, ніжну і високу, сприймати будуть, як словесний бруд. Ми не самі дійшли до цього стану, нас зневажали ще стара Петра. Культуру нашу нищим і гнану, для них ми бидло, здібне лише раді. Де ж наша гідність, скривджений мій брате? Чимало ми здолали перешкод. Навчимось рідне слово шанувати. Прекрасну мову має мій народ. Костеренко Тетяна, учениця 6 класу. Ліна Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила в притул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі. Мене звати Смоляк Михайло, гумореска Павло Глозовий, жалібний зять. Восьмий клас. Ой, умерла теща, прибіг її зять. Та й сів недалечко, та й давай ридай. Ох ти ж моя тещо, сонечко ясне, на кого ж ти, серденько, кинула мене? Та ти ж було й смажиш, та ти ж було й париш, та ти ж було варенички з сиром, як навариш. Та до столу сядеш, та їси ж, їси, а мені сироватки кислої даси. А я ж ту сироватку тьопаю, тьопаю, а вареничків твоїх і пальцем не чіпаю. Щоб ти макогоном лоба не розбила і нещасним калікою мене не зробила. Люди слів не чують, бачать, що голосить, кожен нахиляється і ласкаво просить. Перестаньте мучитись, що ж ви з себе робите? Мертву не піднімете, а себе угробите.
Гусихін Денис, 6 клас, гумореска Павла Глазового, поцілунок. Приключилася пригода в лиху годину, в чорні дні, коли фашисти вдерлись на Вкраїну. Їдуть разом у вагоні офіцер дебелий, гарна дівчина, бабуся і хлопчак веселий. У тунель влітає поїзд десь на перегоні, і стає, як серед ночі, темно у вагоні. І лунає поцілунок, і удар по пиці. Вийшов поїзд із тунелю, мчить по залізниці. Офіцер з-під лоба блима, люто, як злодюга. Біля ока у фашиста синій ліхтарюга. Їде й думає бабуся. Проклятющі фриці, цмокнув дівчину в тунель і схопив по пиці. А дівчина про фашиста думає: тьфу, поганий, цілуватись до бабусі ліз, бандило п'яний. Та бабуся молодчина, видно, жінка горда, так ударила на відліг, що набрякла морда. Офіцер до ліхтарюги прикладав хустину, кривить пику дурнувато і дума про хлопчину. Бач, в тунелі цмокнув дівку, ніби ненароком, а я маю через нього ліхтаря під оком. Їде й думає хлопчина, от робота чиста, сам себе у руку цмокнув і огрів фашиста.